Спочатку одеситам довелось оминати штучне озеро, а потім ще й приймати грязьові ванни. Адже на Марсельській 2 прорвало водопровід. Щоб ліквідувати наслідки аварії, працівники інфоксводоканалу мусили перерити асфальт. Лише так можна було дістатися джерела прориву. Місцеві ж мешканці перевзулися у гумові чоботи. В моєму діянні це сказка. Это немножко, но пользуется спросом. Это впервые вот такой поток. Я вышла, не было, а потом вот так вот воды было. Ну, это неизбежно при данных трубах. Кошмар, конечно. На такую красивую плиточку такая плохая грязь.